наприкінці квітня в нас відбувається День біолога. І, власне, в рамках цього свята вчора відбулася студентська наукова конференція, відбувся футбольний турнір між викладачами і студентами, а сьогодні така вже культурно-розважальна програма, тобто сьогодні буде варіння бограчу, вже визначились команди, які будуть між собою змагатися, звичайно, буде команда викладачів. А також буде сьогодні багато конкурсів. Крім того, буде брейн-ринг, в якому визначимо найкращу команду серед студентів, яка також зіграє з викладачами. Тобто це така можливість зробити неформальне спілкування між студентами і викладачами, трошки зблизити їх і, напевно, розірвати бар'єри, які спостерігаються у навчальному. Є студенти, якого треба стимулювати, а є студенти, які відгукуються. Ми намагаємося зробити таку атмосферу в колективі, щоб вони всі активно приймали участь, тому заохочуємо їх як лише можемо і бачимо, що з кожним роком все активніше вони до цього прагнуть і чекають цього свята.